останні, навіть не те, що місяці, але останні місяці. Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки, грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа, щеняти, що виривається з нічної блоги. Виривайся з ночі й туман, виризай з невіру та безнадії. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність всячу, всю цю твою дитячу віру. Лишай нічим їхню підлу варту. Оминай розставлені вміло пастки, варто битись. І підводитись варто, якщо по тому і доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою. Або розриватися кручні гранати. Серце має заливатися кров'ю, переганяти її. Переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись. Щось сталося вже і триває досі. Доки ти всім цим живеш і маєш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Я з нею познайомився цілком випадково в чужому місті. Просто побачив, як вона відважно дивиться вгору. Почув, що в розмові її такі раптові та несумісні імена поетів, про яких вона постійно говорить. Так говорить про їхні хвороби тривалі, мов би навмисно щиняє вуличний галас. І губи в неї при цьому такі болючі й криваві, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалася. Навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а скажімо не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ і дитячих секретів. Від чого залежить стукіт її черевик, її переможний сміх і точні цитати. Це так чи інакше залежить від чоловіка, який щоночі примушує її плакати і читати. Все так чи інакше залежить від найтоншої дії, від повільних снів, які їй дають перевагу. Той, хто має на неї вплив, навіть не розуміє, що з нею діється, коли він звертає на неї увагу. Все так чи інакше залежить від римування. Все так чи інакше вплетене в теплий звукопис кожної любов, виснажливе листування, кожне її нещастя, геніальний рукопис. Пам'ятаєш? Питаю. Ні, говорю. Не пам'ятаю. Пам'ять, говорю, це як речі з Китаю. Їх так багато, що в них немає жодного сенсу. Що мені з пам'яті? Все одно не воскресне. І ти не воскреснеш. Навіть не розраховую. Зима буде довго. Готуйся, коли ще не готовий. Чому, кажу, не готовий? Давно готовий. Бачиш цей чорний бушлат і дим портовий. Бачиш ці гострі ножі, бойові кастети. Я 10 років намагався дізнатися, де ти. Я 10 років хотів усвідомити, з ким ти. Якщо ти нічого не зрозуміла, можу ще раз тобі повторити. Не треба, каже, я все одно нічого не розумію. Я все пам'ятаю. Я маю яку-не-яку надію. Але що мені з пам'яті? Хіба що зневіра і розпач. Пам'ять? Вона як річ. Пам'ять, вона як здобич. Належить лише тому, кому належить. Такі сніги завжди починаються нежить. Ну так погоджуюсь. Усе пам'ятати – це вже немало. Пам'ять, вона як час. В мене її взагалі немає. Немає спогадів. Немає нічних кошмарів. Я за цей час навіть як слід не постарів. Маю сумнівні ставки. І так само сумнівні втрати. Хочеш підняти диявол настрій? Почну задавати йому пораду. Такі сніги починається все спочатку. Змовкаєш раптом, потім порушуєш власну мовчанку. 10 років я зашивав ці чорні вітрила. 10 років я забував усе, що ти говорила. Пам'ять, вона як ти. Пам'ять – це голос і дати. Завжди можна забути. Завжди можна згадати. Цілу ніч вона співає в своїй кімнаті. Пальці у неї в крові та цукровій ваті. Печаль випікає зсередини вени, і птахами кричать портові сирени: «Боже, борони королеву на нашій страді!» Цілий ранок вона пакує свої валізи. В неї ще 3 доби до закінчення візи, в неї ще повен бак бензину і список подяк Божому сину з
стільки всього цікавого для кримінальної експертизи. Ніхто не заважає їй виїхати ще сьогодні, з'явитися з боку ночі, рушити в бік безодні, порожній остров, горішнє ліжко, зачитана телефонна книжка, де всі номери з міжміських перетворюються на міжнародні. Ніхто не заважає їй говорити чітко і просто, пишучи повідомлення, хоч іноді вдаватись до прози. Пояснити нарешті, що тоді сталося, до чого тут втома, до чого старість. Ніхто їй не заважає, але ніхто їй не просить. Про що просити людину, якої на серці втрата? В душі розлука і ніжність, в долоні ручна граната, в легенях срібні холодні тороси, в спогадах затонулі матроси. Навіть серце її має номер музейного експоната. Я теж знаю все і не заважаю. Зважую все, залишаю, але не зважаю. Малюнок на шклі, гострі плечі, 20 хвилин, щоб зібрати речі, сухе вино цьогорічного урожаю. Цілий вечір вона сидить у чорному светлі. Рухи її чіткі, бажання вперті, цілий тиждень на спів і сповідь. Ціла зима, щоб чекати на повінь, ціле життя на те, щоб не боятися смерті. Що я хотів вам прочитати ще, а я вам хотів прочитати таку річ. Слова, якими можна все пояснити, завжди прості. Ти просто ще один голос у її житті. Можливо, найбільш різкий. Можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє його. Тим більше не зрозуміло, що вас тримає разом. Незрозуміло, що вас тримає, окрім страху, втратити один одного. Що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь, перевтілені мари? Що тримає повітря невагомий цей апарат, чиє крило торкається кожної з ваших втрат? Чий політ невагомий, чиє дрейфування мари? Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя. Стосуються невагомості, стосуються опертя, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри. Насамперед саме її стосуються всі багання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунок. Життя заслуговує захвату все одно. Хоча Господь забув про неї давно, йому вистачає турбот і не вистачає удачі. Не варто боятися смерті і пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо, Бог ховається у великому, Бог – це пітьма, я бачив його, я говорив йому, що його нема, він навіть погодився, хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія, співай, не став незручних питань, смерть не міняє звичок і вподобань, смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно, на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні, на хлібі і воді, хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі. Навіть тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть, навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава. З тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи їх, гарпунники, про собі. Носи. Наче зброю в кишені, наче птахи у клітці. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певна моя. Життя – це тиша сміх. Його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо. Кохай, хай безнадійно, хай. Хай без жодних надій, радій, рибо, радій, любов варта всього. Варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя.
не говорячи вже про смерть.